Оксана – переселенка з Донеччини, вже більше року проживає на Волині. Працює укладальницею-пакувальницею на Луцькій картонно-паперовій фабриці. Взялася за роботу, незважаючи на те, що більше 10 років мала справу з дошкільнятками. У мене вища педагогічна освіта, працювала я вихователем в дитячому садку, 13 років пропрацювала. Раніше з чоловіком жила у Лимані Донецької області, однак через 2 місяці після вторгнення довелось виїжджати. Тепер вона на Волині, а він на фронті, захищає Україну. Після перемоги дуже хочуть повернутися до себе додому. З чоловіком у нас свій будинок, то він ще цілий, є куди поки повертатися. Так, мародери зробили своє діло, немає меблів, таке повиносили. Стіни, вікна ще цілі стоять. Антон також приїхав на Волинь здалеку. Він колишній мешканець Рубіжного Луганської області. Зараз працює на фабриці технологом. На малій батьківщині він 17 років пропрацював на такому ж виробництві. Це робота не нова, це досвід великий в цій роботі. Каже, поки адаптовується на Волині, а далі час покаже. Була квартира там, була ціла, зараз не знаю, що там з нею як. Я думаю, тут все подобається, тому залишаємось тут, а далі буде видно, як час. Ніхто не знав, як воно життя обернеться і що буде далі. У Волинському обласному центрі зайнятості запевняють, роботи на фабриці вистачає, аби тільки були охочі. До слова, на картонно-паперовій фабриці з початку повномасштабного вторгнення роботу знайшли 75 переселенців з Миколаївщини, Донецької, Луганської, Херсонської та інших областей. Для майже 50 людей робота на фабриці стала постійною. Таке враження, що внутрішньо переміщені особи, коли приїжджають в місто Луцьк, вже знають про це підприємство і звертаються сюди за працевлаштуванням. З лютого 2022-го на Волинь перебралося більше 70 тисяч вимушених переселенців. Роботу їм пропонують різну – і на Модернекспо, і в медзакладах, і навіть у зоопарку. Найчастіше люди хочуть працювати в обласному центрі. Звичайно, що найбільше працевлаштовуються у Луцьку, тому що найбільше хочуть проживати в обласному центрі, біля обласного центру, трішки менше працевлаштовується у Володимирі, ще у Володимирському районі, ще трішки менше в Ковальському і найменше в Камінь-Каширському районі. Облаштуватися на новому місці, особливо коли позаду руїна, людям непросто. Не кожна робота підходить, іноді не вистачає досвіду або сили почати все з нуля. Тому фахівці служби зайнятості всіляко допомагають у цьому і регулярно зустрічаються з переселенцями. Розповідають, де шукати роботу, як розпочати власну справу, отримати ваучер на навчання та багато іншого. Одна з таких зустрічей відбулася у Нововолинському гуртожитку, де нині проживає майже 100 осіб. У цій установі, як і в багатьох інших на Волині, активно допомагає переселенцям благодійний фонд «Рокада». Психосоціальна підтримка, благодійна допомога, допомога в пошуку роботи, підтримка в компактних місць проживання, тобто це і дрібні ремонти, тобто місць, де вони саме проживають, благодійна допомога у вигляді стандартних НФІ, тобто це ковдра, матрас, ліхтарики, тобто все те, що потрібно людям в першу чергу тоді, коли вони прибувають сюди і в них нічого немає. Мати гідний заробіток і улюблену справу важливо, тому обласний центр зайнятості допомагає не тільки переселенцям. Олеся Гадун, дружина військовослужбовця, теж скористалася підтримкою держави і отримала грант в рамках урядової програми «Власна справа». Кошти спрямувала на відкриття крамнички солодощів у Нововолинську. Каже, давно хотіла з чоловіком мати свій бізнес. А як почули про можливість отримати грант, відразу зрозуміли, чим займуться. Так, з чоловіком ми дуже давно хотіли щось своє, розглядали різні франшизи, але у нас ніколи не вистачало коштів, щоб відштовхнутися і працювати. Тому, отримавши грант, це нам дуже допомогло, і ми стартанули. В нас одна ціна на весь товар. Тут в основному шоколадні горішки, в білому, молочному, і рис, нуга. Далі йдуть желейки, також мармелад на фруктових соках і мармелад є з смаком алкоголю, але він безалкогольний. А далі все йде желейний мармелад. Олеся отримала на власну справу 500 000 гривень. Сума чималенька, ще 30% подружжя доклало зі своїх заощаджень. Чоловік Олесі військовий, поки він захищає країну на фронті.
Вона підіймає її на економічному рівні. Це дуже важливо. Це великий плюс, що таким військовим дається якась увага, сім'я, їхню сім'ю підтримують. І ми розвиваємо далі Україну, ми нічого не закриваємо, йдемо вперед. Окрім желайок, що пропонують солодощі з-за кордону, зізнається, залучає до справи і своїх дітей. Каже, вони більше розуміють сучасні тенденції у цій сфері. І де що приходить, я кажу, що це, а діти мої, ти що тік-ток не дивишся, подивися, що це, ти ж будеш знати. О, тому мені подобається сам процес, і я би, може, ще хотіла магазин. Власниця радіє, і покупці задоволені. Зізнаються, раніше в таких магазинах були тільки у Львові. А тепер за подарунком на новорічні свята і їхати далеко не треба. Все можна придбати у рідному Нововолинську. Ну, колись ми були в таких магазинах в іншому місті, то нам дуже подобаються ці цукерки. Тому, а коли відкрилися тут, то зразу сюди. Головне сховати, щоб не все зразу порціями доставати, бо день-два і вже немає. Кислі і солодкі. Бо вони якісь такі незвичайні і дуже вкусні. Такі кисленькі, трохи солодкі. У центрі зайнятості тішаться, що важливі державні проєкти дійсно допомагають людям стати на ноги, або ж, як у випадку з Олесею Гадун та її чоловіком, здійснити давню мрію. Запевняють, і далі працюватимуть на те, щоб мешканцям краю було легше знайти роботу, змінити її або зайнятися справою, яка поки лише у планах. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.